Обов'язкової вакцинації в Україні не буде, а от колективи навчальних закладів Кабмін може зобов'язати щепитися. Про це під час прес-конференції заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, бо цього, каже, вимагають навіть самі батьки. За словами очільника уряду, наразі захист від ковіду має уже чверть дорослого населення України. Щотижня додається ще мільйон. Це, на його думку, хороший темп. І зараз важливо його не збавляти. Я буду раз за разом закликати українців, закликати людей вакцинуватися. Задачі дві – врятувати людей і не дати впасти економіці. Чим це можна зробити? Вакцинацією. Чи потрібен нам локдаун? Якщо всі вакцинуються свідомо і відповідально до цього підходять, не потрібен. Водночас Україна змінює підхід до карантинних обмежень. Щоб громадські заклади не зачинялися, всі працівники та відвідувачі у жовтій зоні мають бути щеплені принаймні однією дозою вакцини. У червоній – обома. Що ж стосується громадського транспорту, то його під час локдауну не планують зупиняти.